Сьогодні прийшли на свято. Прийшли святкувати день народження Пресвятої Діви Марії. Думаю, кожен із нас вже неодноразово був на різних днях народження наших рідних чи друзів, коли нас запрошували. Це завжди момент вдячності Богові за дар життя. І сьогодні ми тут святкуємо на Євхаристії народження Діви Марії і дякуємо Богові за її життя. День народження Марії – це є початок реалізації Божого плану. Ми чули сьогодні в посланні апостола Павла такі слова, кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу Його Сина. Ми знаємо, що Марію Бог наперед визначив. Він її призначив, щоб вона стала матір'ю Бога. Це був план Бога, Отця, щоб проста дівчина з Назарету стала матір'ю Ісуса Христа. Роздумовуючи над цим, так здається, ну за що Марія стала такою відомою в світі? Що вона такого зробила особливого, щоб пройшло вже 2000 років і її вшановують по цілому світу? Вона не зробила якийсь, не принесла якийсь винахід в цьому світі, якийсь розвиток технологій чи щось таке надзвичайне. Так як якісь науковці, чи лікарі, чи хтось інший. Але Марія була простою дівчиною з маленького села, можемо сказати, з Назарету. Так насправді не за її заслуги ми вшановуємо Марію, але ми вшановуємо Марію за те, що Бог зробив у її житті. І так само є і в нашому житті, в житті кожного з нас. Не те є найважливіше, що ми робимо, але те, що Бог робить у нашому житті. Звичайно, що ми співпрацюємо з Богом, Марія відповіла на Божу волю, але перше – це дія Бога в її житті, це дія Бога в нашому житті. Бог приготував Марію до цієї місії, до цього надзвичайного покликання стати матір'ю Ісуса Христа. Він приготував її через непорочне зачаття. Святкуємо 8 грудня той момент, коли Марія була зачата в лоні своїх батьків і була зачата без гріха. Звідки ми це знаємо, що вона була зачата без гріха? З того, що наслідок первородного гріха – це гріхи людини. Марія цих гріхів не мала. Тобто вона була збережена від первородного гріха, і по наслідкам ми це знаємо. Тому що вона не мала заздрості, злості. Важко нам це навіть якось уявити собі людину, яка була такою самою, як ми, жила ми в цьому самому світі, ходила по цій самій землі, але не мала в серці жодного гріха. Це Ісус Христос і Пресвята Діва Марія. Ми чуємо сьогодні в цьому Євангелії родовід Ісуса Христа, який починається із Авраама, не із Адама, не із першої людини, з першого чоловіка, але з Авраама. Від Авраама, закінчуючи святим Йосифом, чоловік Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Але чому від Авраама починається цей родовід? Авраам – це батько нашої віри. Авраам – це той, котрий досконало повірив, довірився Богові, пішов за ним. Ми знаємо ці історії з його життя, такої повної довіри до Бога. Від Авраама до Марії. Вони дуже подібні. Тому що Марія так само пішла за Богом, виконувала волю Божу, не знаючи,
що вона має робити, як це буде відбуватися, як це вона, не маючи чоловіка, стане матір'ю Бога. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе оцінить. Це для нас тепер ніби зрозумілі слова, бо ми їх чули вже неодноразово. Але для Марії це також незрозумілі слова. Як це Дух Святий зійде і вона народить сина. Але довіряє, іде за цією волею Бога. Життя Марії від народження, від зачаття і аж до внебовзяття можна зрозуміти тільки у світлі Ісуса Христа. Якщо би не було Ісуса Христа в житті Діви Марії, ми би її сьогодні не знали, ми би її сьогодні не вшановували. Можливо, ми би знали, що була якась там жінка в Назареті. Але тільки через це, що вона принесла в цей світ Ісуса, через те, що вона так сильно Його любила і любить далі, через те, що вона дала світові Бога, ми її сьогодні вшановуємо, просимо її заступництва. І ми розуміємо її життя тільки через Ісуса. Якщо ми зустрічаємося з такими людьми, які не розуміють, що ми, як ми відносимося до Марії, наприклад, протестантські церкви, які кажуть якось інакше про Марію, то якщо ми хочемо пояснити, ким є Марія, то ми маємо сказати, що Марія – це віддзеркалення Бога. Це та, котра сама по собі, можемо сказати, є ніхто. Звичайно, як людина, котра має свою людську гідність, але вся її велич, вся її краса є в Ісусі Христі. Якщо ми віримо в Ісуса Христа як Бога, як нашого Господа життя, то ми також вшановуємо і Пресвяту Діву Марію, бо без неї немає Ісуса. І дивіться, що в її житті Бог був завжди і всюди. В її житті Бог був на самому початку, коли був момент зачаття, Бог дав нове життя і дав це нове життя в особливий, в надзвичайний спосіб, тобто без гріха. Бог прийшов через неї в цей світ, це Ісус Христос, воплочене Слово, і Бог взяв її на небо. Тобто на початку, всередині, в кінці свого життя, а можемо сказати, що у всіх цих періодах Бог був в житті Пресвятої Діви Марії, і вона є взята до неба, і далі прославляє свого Господа. Святий Йосиф – також дуже важлива особа в житті Пресвятої Діви Марії. Ми чуємо про нього сьогодні багато в Євангелії. Знаєте, що найважливіше, що зробив Йосиф? Він не став на місце Бога в житті Марії. Він не зайняв місце Бога. Він був на своєму місці. Він її любив, він турбувався про неї, він виховував Ісуса, але він не став на місці Бога. Це спокуса, яку має людина сьогодні, і завжди таку спокусу мала людина стати на місці Бога. А особливо, якщо стосується подружнього життя, тому що говоримо про Марію і Йосифа, які є прикладом подружнього життя. Йосиф не зайняв місце Бога. Він слухав Бога і робив те, що Бог говорить. Бог сказав, прийми її як свою жінку, як свою дружину, не віддаляй її від себе. І Йосиф це робить. Чому? Тому що Бог так сказав. Але він міг би стати на місце Бога і вирішувати сам, як це має бути в їхньому житті, як це вона вагітна, вони не були ще разом, що це відбулося, краще її відпустити. Так він собі думав. Але входить Бог і говорить, ні-ні, Йосифе, так не роби, прийми її. Те, що
зачате в її лоні є від Духа Святого. Дуже часто буває ця проблема, цей гріх проти першої заповіді. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Коли хтось стає на місце Бога, коли щось заміняє нам Бога. Або коли хтось активно практикує свою віру, розвивається духовно, приходить до храму на катехізацію, молить, наприклад. Потім раз зустріли когось, якусь людину, і забули про Бога. Марія не забула про Бога. Марія зустріла Йосифа, але Бог залишився далі на першому місці в її житті. Йосиф зустрів Марію, і Бог був на першому місці в його житті. І через це все було добре. Через це вони виконали план Бога. Дорогі, це дуже важливо, щоб ми не займали місце Бога. Щоб кожен був на своєму місці. Кожен виконував свою роль в житті. Як чоловік, як дружина, як діти. Бо займаючи місце Бога, ми починаємо кривдити один одного, руйнувати стосунки, руйнувати життя собі та іншим. Тож просімо сьогодні Богородицю, в якої сьогодні є день народження, про її заступництво, щоб ми не віддалялися від її сина ніколи, але навпаки, через неї ставали ще ближчими до Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.